З легкістю управляє пультом і знає все до дрібниць. Денис Криштопа – водій. Він із трамваєм на «ти», бо у професії вже 30 років. І каже, любить свою роботу. Пояснити це неможливо. Це відчуття всередині такі. Вони такі теплі, добрі. А особливо приємно, розповідає водій, працювати у цих модернізованих вагонах, які закупили у Німеччині. Пояснює, чому. Кнопочок трошки більше, електроніка тут присутня вся. Немає 600 вольт на пульті водія, тут все низьковольтне. І, ну, цікавіше працювати, ну і, звичайно, комфортніше. Комфортніша ця техніка і в обслуговуванні. Легше знайти необхідні запчастини, кажуть фахівці. Та бачать ще кілька переваг. Це м'якість, плавність ходу, м'якість торможення, немає цих ривків. Всі вагони з електронним обладнанням. Економія енергії в тому, що енергія вся йде в тягове преобразування, не в нагрів воздуха, як в реостатному. Та чи помічають різницю пасажири у вагонах новішого зразка? Зручніше? Запитаємо. Мені недалеко, тому мені зручно і удобно. Обичний бюджетний транспорт, безпроблемний, не бачу проблем особих. Намного краще, стали, намного удобніше та... Ну, змінилися в лучшу сторону. Мені дуже зручно їхати цим маршрутом. Єдине, що я вважаю, що під час війни не треба закуповувати новий вид транспорту, а треба було ці кошти розподілити на потреби наших Збройних сил. У Лейпцигу трамваї, кажуть, у міськраді закуповують ще з 2019 року. З того часу придбали вже півсотні одиниць. Цього разу Дніпру запропонували ще 26 вагонів. Усе за символічною ціною. Оплата йде виключно за логістичну, бюрократичну частину та за матеріали, скажімо так. Це дуже така вчасна пропозиція для Дніпра. Звісно, ми погодились на таку пропозицію. Зараз вартість їх складає близько 1200 євро за кожен. 26 вагонів зараз нам коштує як один перед початком повномасштабного вторгнення. Поставити вагони Дніпру обіцяють протягом року. Перша партія має з'явитися вже навесні. Ці трамваї з Лейпцигу, додають чиновники, замінять ті, що вже треба зняти з маршрутів. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».